І з чого почалося наше кохання? З першого погляду. Прийшов Дмитро Омелянович в редакцію одного листопадового вечора, змучений, скалічений, говорити як слід не може, бо заїкався страшенно, дуже погано чув, переніс контузію на фронті, інвалідом війни повернувся. І приводить його Іван Сенковський, наш співробітник, теж прекрасний поет, і нам з подружкою каже: «Знайомтесь, це мій друг з фронту тільки прийшов». А ми на нього так сердито дивимо: «На що ж ти лишнього рота ведеш? Як ми свої картки віддали, щоб хоч цих усіх прохарчувати». Це який був свої... рік, Тамарочка? 45-й рік. Дуже все сутужно. Ми дійсно свої картки здали в харчевню нашу, де в нас ми харчувалися. Це при радянській Україні газеті. І вони нам трошки приготували то вінігрету, то якогось котячої радості, ковбаси та ще якогось оселеця такого ржавого. І оце хлопці подбали там про напої, якусь бутилочку вина. І з його, значить, він веде, і ми так сердито на нього, а він же ж нам лагідно. Та він інвалід війни, тільки приїхав оце і немає тут нічого. Нема де й зупинитися. Ну і першому йому дали слово, як інваліду війни, і він почав. Немає дорожче від рідного краю, де думи, і серце лишив я своє. Які вечори там були, пам'ятаю, коли заспівають вночі солов'ї. І почав всю цю красоту своєї березової рудки описувати, як він любить її, які там були гарні дівчата, як їх улещував місяць. І як, які слова там шептали їм хлопці, а тепер цих дівчат погнали в Німеччину. А може й мама сива бреде за ними десь в неволю. І таке все це болісне. Ми всі сидимо, плачемо, найбільше я плачу, де утираюся хусточкою. А він з мене не зводить очей. Я не знаю, чи це була така вже доля наша. І от після вечора того провів він мене додому. Жили ми на квартирі з подругою. А назавтра з'являється в редакції. Я тоді працювала в редакції. З'являється в редакції, сів проти мене і почав. Перший вірш, який за ніч викресало його серце, написаний для мене. Я тебе, як мрію, зачарую, край воріт простою до світання, і на серцю, на згадку серцю подарую не журбинку, первоцвіт кохання, як над лугом випливуть тумани і розбудять солов'ї діброву, я прийду до тебе без омани, кликатиму знову на розмову, кликатиму знову вечорами, а побачу, просвітлію в щасті, хай шумлять стривожені вітрами про любов нам, яблуні квітчасті, розділю я порівну з тобою радощі і болі, і сподівання, будь моєю долею ясною, будь моїм незрадженим коханням. От вам в перший день після зустрічі вже будь моєю долею ясною. А через 5 днів ми вже сиділи, 8-го зустрілися, 13-го сиділи в ЗАГСі. Без омани.
Будь моєю долею ясною.